готували захід спільно із школами Тернопільської області. На жаль, дуже тішимося, що у нас є зареєстровані особи із Львівської області, тому захід дійсно є перспективним. Захід організований спільно із управлінням підвищення кваліфікації вчителів у місті Тернополі. І маємо надію, що така співпраця дасть можливість нам популяризувати університет, популяризувати нашу спеціальність, факультет. Такі заходи сьогодні на часі, оскільки навіть ледачі не говорить про те, що таке фінансова грамотність, підприємництво, розвиток географічної науки, географічного мислення. Тому за такими заходами майбутнє. І я думаю, що вчителі сьогодні почнуть дуже багато цікавого, обміняються досвідом і приємно проведуть час. Основна думка сьогоднішнього заходу може звучати так. Думаємо, міркуємо, обмінюємось досвідом, втілюємо життя.